Лівобережний дитячий комплекс «Сонячний світ» працює не тільки над інтелектуальним та творчим розвитком дітей, а й над їх духовним збагаченням. Вихідного дня у «Сонячному світі» відкрили недільну школу для дітей. В «Сонячному світі» воскресна школа для діток відкривається тільки з однією ціллю – допомогти батькам і громадськості в нарощуванні виховання наших маленьких дітей. Тому що, к сожалению, на сьогоднішній день дуже не достает именно нравственности, уважения к родителям, уважения к старшим, почитания родителей. Вот. Это очень немаловажно. На думку педагогів комплексу, православна церква здатна якнайкраще виховати в дитині чесність, щирість, повагу. Заняття з дітьми проводитиме настоятель Свято-Богоявленського храму протоієрей Геннадій Чередник. На відкритті недільної школи діти одразу знайшли з ним спільну мову і вивчили, як вірно хреститися. Помолилися за успішний початок навчального року та отримали благословення від отця Геннадія. Йому цікаво, він любить діток. Ну і хочеться, щоб виріс гарним чоловіком, доброю людиною. По цьому будемо ходити. Далі на малюків чекатимуть цікаві заняття з біблійськими мультфільмами, вивченням історії вірування, культури православної церкви. На заняття запрошують не тільки дітей, а й батьків, щоб і дорослі мали змогу поспілкуватися із священнослужителями. Цель такова, чтобы мы могли с православием встречаться без галстуков, вполне в домашней обстановке. Не встречаться только под куполом церкви, а встречаться в таких организациях, как наша. У «Сонячному світі» кожна дитина може знайти заняття, що буде її до душі. Ми танцями ходимо, займаємося, дуже подобається, виступаємо багато разів. Діти 6 років. А маленький Руслан у «Сонячному світі» вчиться гарно розмовляти, отримує базовий рівень знань для успішного вступу до школи. Часто сюди ходиш? А що ви тут робите? Усімся. Тут діти почувають себе так само комфортно, як і вдома. Тому все, що започатковується в комплексі, малюкам цікаво. А як тобі сьогоднішня школа? Хорошо. Цікаво було? Угу. Будеш ходити? Да. Заняття в недільній школі проходитимуть кожної неділі з 14 до 15 години. За адресою проспект Маршала Жукова, 7Б. «Сонячний світ» запрошує ваших малюків приєднатися і розвиватися в цікавому колективі.